Моє шанування всім, хто дивиться телепрограму «Тиждень енерго». Наша передача розрахована на широкий загал. От і сьогодні будемо говорити про очікувані зміни на ринку електроенергетики, які стосуються нас усіх. Про це, зокрема, йшлося на розширеному засіданні Союзу промисловців та підприємців Хмельницької області, яке відбулося на базі ПАТ «Хмельницькобленерго». Про те, що промисловість – кров економіки держави, мабуть, нагадувати зайве. Аналогічно, як і про те, що кожного роботодавця, який сьогодні зберігає робочі місця та створює нові вакансії, потенційно можна вважати героєм України. Не розуміють цих двох істин хіба що наївні популісти, які щиро вважають за порукою державності лише гопак та вишиванку. Місцева влада до таких не належить, що вона й продемонструвала, прибувши повним керівним триумвіратом на спільне засідання Союзу промисловців і підприємців з об'єднанням організації роботодавців Хмельницької області. Дякую вам всім за те, що ви тримаєтесь на плаву, виживаєте в цих умовах. Ми зараз хвалимося тим, що перевиконуємо бюджет. У нас за перший квартал є дуже хороша тенденція по перевиконанню. І ми бачимо, що багато в чому ми перевиконуємо за рахунок вас. Тому що ви тримаєтесь на плаву, працюєте, і надходження від вас, і по ПДФО, і по податку на прибуток, вони дають нам можливість мати той ресурс, який дозволятиме зараз, скажімо, і соціальну інфраструктуру міста розвивати дуже непогано. Роботодавці, тобто ви є основними людьми Хмельницької області, які знімають соціальну напруженість і забезпечують безпеку. В Україні з'явився новий уряд, 257 голосами. Обрано нового прем'єр-міністра і новий склад уряду. Я чомусь оптиміст і вірю в те, що цей уряд і Олег Борисович Гройсман на чолі не буде займатися популізмом, а буде чути нас. І от ті звернення, які є від промисловців-роботодавців. Почую кожного. Обіцянка для українців не нова. А тому в наших співвітчизників уже виробився на неї добрячий імунітет. Та щоразу з приходом нової владної команди хочеться вірити. Нарешті держава таки почує своїх годувальників. Про це говорив у своєму виступі і виконувач обов'язків голови облдержадміністрації Василь Процюк. А тим часом в державі грядуть великі зміни на ринку електропостачання. Ці зміни мають позитивно відбитися на функціонуванні виробничої галузі. Переконані ті, хто вже добре вивчив механізм реформ. До них належить і виконувач обов'язків генерального директора компанії «Хмельницькобленерго» Олег Козачук. По-перше, відповідно до нових законодавчих актів, частина з яких вже ухвалена, а частина на стадії розгляду, відтепер на ринку електропостачання не буде монополістів. Компанії-постачальники послуг на зразок «Хмельницькобленерго», які досі займались і розподілом, і продажем електроенергії, тепер поділять ці функції. Компанія, яка буде по розподілу електричної енергії, вона буде тільки передавати електричну енергію і виконувати тільки цю функцію, і ніяких інших стосунків з споживачем не буде мати. Постачальні компанії, вона буде, по суті, теж монополістом природнім, але не буде впливати на ринок економічних відносин споживача і постачальника. Постачальні компанії, яких буде багато, відповідно будуть купувати цю електричну енергію на різних ринках і відповідно продавати її споживачам. Це дійсно лібералізація ринку, яка за собою веде до підвищення якості обслуговування завдяки цим всім інноваціям, поліпшення якості постачання. Тобто, фактично, ви зараз всі купуєте у нас. По факту, за вас постачальники будуть битись, і це буде дуже скоро. Для того, щоб тільки ви в них купували. І вони це будуть робити яким чином? Або зменшуючи ціну, або підвищуючи якість обслуговування. Отже, підприємства-споживачі матимуть змогу обирати собі постачальників за співвідношенням ціна-якість. Звісно, перевагу віддаватимуть тим, хто править за товар менше грошей. Не залишаться осторонь від цих змагань і розподільчі компанії. Хоча вони не беруть участі в торгах, отже й на перший погляд ніяк не зацікавлені в підвищенні якості та продуктивності своєї роботи. Єдине, що при стимулюючому тарифоутворенні компанії стають зацікавленими. Що таке стимулюючі тарифоутворення? Я вклав, модернізував підстанцію, отсюди ми будемо на підстанції припуски, в неї зовсім інші втрати,
І оця ефект економічний, який я отримав за рахунок модернізації чи впровадження нової технології, мені це йде в тариф. І я зацікавлений більше вкладати, модернізувати, тому що мені буде більше грошей. А найголовніше, що ринок електроенергії стане набагато гнучкішим і буде максимально наближеним до потреб споживача. Підприємства зможуть обирати собі не лише постачальників, але й механізм взаємодії з ними. Які ринки з'являться? Ну, основний і, напевно, що самий цікавий для цієї аудиторії сьогодні присутній – це ринок так званих двосторонніх договорів. Тобто підприємства отримують змогу заключати договори напряму з генеруючими станціями. Тобто, чи то в Енергоатома, чи то в Укргідроенерго, чи ти в теплових станціях і так далі. Тобто ви домовляєтеся, з яким генерацією домовились, заключили прямий контракт і по ньому отримуєте електроенергію. Відповідно, виграють в цій ситуації самі підприємства, відповідно, в цій ситуації виграші знаходяться компанії такі, як Енергоатом і Укргідроенерго. У них найдешевший тариф, відповідно, до них більшість іде. Але енергетична система, те, що завжди розповідали і показували, це досить складний технічний механізм. І от щоб його регулювати попит і пропозицію на цьому ринку, вводяться інші види ринків, які будуть допомагати його регулювати і функціонувати. І одним з них це є ринок на добу наперед. Тобто, коли підприємство, це по суті біржа, коли підприємство на нього виходить, дає заявку, скільки і чого потрібно, які години, а генерація видає, скільки вона може. Коли співпали, домовились, і це в режимі на добу наперед. Тобто сьогодні на завтра підприємство може купити на біржі, по суті, електроенергію. Це трошки вища буде вартість, але іноді може бути нижче. Ну, тобто це вже гра на біржу. Да? Для забезпечення стабільного функціонування всієї об'єднаної енергосистеми будуть створені і інші види ринку. Звісно, таке розгалуження неминуче призведе до ускладнення системи розрахунків. Та зрештою, переконують адепти реформи, гра вартує свічок. Тобто стосунки будуть набагато складніше, чим є зараз. Якщо зараз підприємство раз в місяць принесло рапорт, отримало рахунок, по суті, за нього заплатило, то в майбутньому це може бути так само, якщо це ринок буде двосторонніх договорів, або це може бути фактично щоденна робота енергетичних фахівців по закупівлі дешевшої енергії. Крім постачальників і покупців, які шукатимуть одне одного в кришталевій воді чесної конкуренції, будуть ще й гарантовані покупці та гарантовані постачальники. Перші купуватимуть дорогу електроенергію у підприємств, що працюють за так званим зеленим тарифом. Другі постачатимуть електрику для населення, підприємств житлово-комунальної галузі і бюджетної сфери. Тобто до певної міри виконуватимуть соціальні функції. Хоча за 2 роки, відведені урядом на реалізацію цієї реформи, тарифи для цих категорій споживачів мають остаточно зрости до ринкових показників. За 5 років у нас виведена доля ринку по генерації. Ви бачите, в середньому за 5 років атомні електростанції 49% виробили електричної енергії з усієї. Ну, щоб ви розуміли, в 15-му 57%. ГЕС та ГАЕС 6, всі інші 45%. Відповідно, домінуюче положення більше 55% на ринку є АЕС і ГЕС. От тому за рахунок них і буде відбуватись 2 роки. За 2 роки ціни мають вийти, і цього фонду дисбалансу має не бути. Чисто теоретично для підприємств це має бути краще. Чому? Тому що забирається перекресне субсидування для населення, це 40 мільярдів на рік. Зараз підвищуються тарифи для населення. Відповідно, ціна для підприємств юридичних теоретично може на небагато знизитися. Для повної реалізації такої реформи потрібно розробити близько 1000 нових нормативних документів. Але процес уже пішов і назад дороги немає. Так само, як і немає зворотного шляху в процесі модернізації електротехнічного устаткування. В другій частині засідання енергетики влаштували виробничникам екскурсію нещодавно відкритою підстанцією «Прибузька», обладнаною за останніми світовими технологіями. Побачене справило враження.
використані надсучасні технології, які в світі. Сьогодні це надзвичайно надійне, оптимальне по ціні обладнання, яке сьогодні експлуатується на цій підстанції 110 кВт. Що головне, на Україні таких три – Львов, Київ, Київ під чемпіонат, під світову першість по футболу, Львів до сих пір не працює, ми бачимо працюючу підстанцію, яка є в місті Хмельницькому. На 50 років обленерго забезпечила електроенергію, розвиток якраз в центрі міста. Багато будується, буде збільшуватися потужність. Я вважаю, це надзвичайно перспективна, серйозна справа, а саме головне – на суперсучасних технологіях. Підсумувавши засідання, що вже не вперше відбувається на базі Хмельницького обленерго, очільник компанії Олег Козачук зауважив. Основна задача, яка стояла перед всіма учасниками цього засідання, це максимально підготуватися до переходу на нову модель ринку, яка буде одразу після прийняття закону впроваджуватися на протязі орієнтовно 2 років. І відповідно була надана інформація, були проведені презентації для того, щоб всі наші промислові підприємства були області були готові для впровадження цієї моделі і відповідно закінчили входження в новий ринок з максимальним результатом і з мінімальними витратами. Якщо вас оточує безлад, то, відповідно, думки та дії важко впорядкувати. В компанії «Хмельницькобленерго» це чітко розуміють, тому щороку тут проводиться весняний благоустрій території. Ось і цього року всі працівники всіх підрозділів компанії беруть участь у цій акції. Перше весняне проміння вигнало з потаємних хованок не тільки різноманітних комах, але й людей спонукало до бурхливої діяльності. А вже ж на порі найкрасивіша пора року, і не хочеться спотворювати її неприбраними горами сміття, прілим листям на доріжках та обшарпаними стінами будинків. І хоча в компанії «Хмельницькобленерго» вчасно усувають все, що муляє око, але й тут активно взялися за благоустрій території. В кожному з відокремлених підрозділів усі вільні від вахти взялися за лопати, щітки та інший господарський реманент. Особливо ретельно готується до майбутнього теплого сезону в оздоровчому комплексі компанії «Яблуневий сад». Адже з настанням літа тут розпочне роботу оздоровчий табір для дітей-енергетиків. Отже, все має бути на найвищому рівні. Сьогодні здесь, в Яблуневому саду, ми проводимо санітарний день, день довкілля. І на допомогу к нам приїхали трудовий десант із робітників наших дирекций компании. Ребята настроены с энтузиазмом поработать. Работают хорошо. Особенно хочется отметить Антона Тамусяка, керівника группы. Очень ответственно относится к делу. Хочу сказать, что помощь работников коллектива очень цена для нас. Территория большая, работы нужно сделать много, и тем более, что через 2 месяца у нас открытие детского лагеря, детского оздоровительного сезона. Уже традиционно в открытии лагеря участвует не только наш коллектив, работники нашего коллектива, а и практически все работники всех отделов компании. Особенно хочется выделить Старосинявский цех. И хочется поблагодарить керівництво компании нашей за то, что оказывают помощь и помогают нам в подготовке к сезону. На сьогодні це все. Ладу і гармонії вам. Зустрінемося, як завжди, за тиждень.